Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу, і тінь недовіри сховавши в серцях. Ми просимо молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаємо, і щиро чекаємо на те, що Творець все зробить, як просим. Та часто буває, все йде не за планом. Для нас це кінець. Ми плачемо і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевно, Творець моїх слів не почув. Так думаємо. Знову стаємо молитись і просимо те ж само, уперто в думках. І з планом Господнім не хочемо миритись. Все міцно тримаємо у власних руках. Я хочу. Говоримо до Нього, мов діти. Здається, ще трошки на землю впадемо і будемо руками в істериці бити. Допоки що хочемо, в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо багато із того, що нам не дано. Ми бачимо так мало, та вперто, свідомо малюємо власноруч життєве пано. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні, незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуємо. Нас боляче жалить, немов кропива. Упертість і власні жагучі бажання і там, де потрібна довіра в душі. Краплинка терпіння і трішки зітхання ми власні зусилля кидаємо всі, щоб плани Господні ущен зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів і щастя не хочем до серця опускати в тенетах турботи і власних страхів. За день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо безцінні Божі дари. Лиш кажем, що долю йому довіраємо, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від томи додолу, не маючи сили боротись з Творцем у розпачі душу, поранену кволу, ми Господу Батьку до рук віддаєм. І саме в ті миті, коли відчуваєм, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маєм. Останні надії благаєм Його зробити, що треба. Не те, що бажає душа непокірне, уперте дитя. І саме в ті миті серця возростають, і саме в ті миті приходить життя. Безмежна могутність від Господа Бога, стаються безмежні прекрасні дива, коли покидаємо тернисту дорогу, що самі обрали. Господь відкрива свою різнобарвну чарівну стежину, їх устеляють безцінні дари, які уявити не може людина, коли ми в подяці радіємо всьому. І славимо Бога не тільки за нами, просимо дарунки і ясні дива, і навіть за те, що здається жахами, бо віра насправді лиш того жива. Хто вміє у всьому Господню вбачати невидиму руку, довіру свою, ненаграну, щиру йому воздавати, здолавши гордині отруйню змію. Лиш віра подібна дарує безцінна спасіння і славу людської душі. Не будем чекати в цю саму хвилину, спінімось нарешті, і труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою. Йому возносимо, він люблячий тато, і відає краще стежину твою. Не будемо питати, навіщо у Бога, а скажемо щире спасибі за все. І щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно. Здається так часто, що все не за планом, весь світ проти нас. Та саме в ті миті і твориться щастя. Господнє диво прекрасне для вас. Коли наші плани, коли наші власні бажання зникають, і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у діло вступають. Це миті спасіння, це миті чудес. Амінь.